похмуру погоду і промисловий пейзаж можна розбавити яскравими фарбами. Посеред Мокрянського кам'яного кар'єру художники створюють мурал під назвою «Місто майбутнього». Саме зараз наносять останні штрихи. У холодну пору року працівники кар'єру щодня бачать навколо себе лише сірість. Щоб її подолати, і запросили муралістів. Команда із трьох художників взялась до справи. Спочатку розроблявся ескіз на папері, потім цифрувався в комп'ютері, в редакторі, потім накладалася ця візуалізація на фото попередньо зроблене об'єкта. І вираховувалася вже висота, довжина, всі відповідні площини. І вже виходячи з цього технічного положення, вже виконувалася сама робота. Художники запаслись 20 кілограмами фасадної водоемульсійки та протягом місяця розписували фрагмент за фрагментом. Важливо було встигнути до початку холодів, бо за несприятливих погодних умов фарба погано наноситься. Умови роботи були ускладнені через округлу форму будівлі. Тоді завдання було не з легких, оскільки поверхня нестандартна. Було в деякий момент дуже важко дістатися певних зон, де бочка заходить всередину за шахту, тому приходилось інколи дійсно зіштовхуватися з досить екстремальними моментами, коли ти не просто в зоні комфорту, ти виходиш не просто з зони комфорту, ти зі страховкою виходиш з люльки, і тобі потрібно дістатися просто, щоб зробити мазок. Таким чином художники могли відчути себе в якійсь мірі будівельниками, які зводять футуристичну архітектурну споруду. За задумом, зображення має мотивувати співробітників працювати, вселяти віру у те, що наполеглива праця приведе до світлого майбутнього. Це нагадує концепцію італійського філософа Томазо Кампанелли, який у своїй утопічній книзі «Місто сонця» писав, що зображення світлого майбутнього на стінах будівель має посприяти його втіленню. Позитивно налаштовані і автори муралу. Перш за все, для мене цінність – це має те, що мою роботу бачать багатько людей, ми несемо красу, яскраві фарби і позитивні емоції та атмосферність в маси, показуємо, що ось краса близько, до неї не треба далеко йти, вона ось тут, просто рукою подати. Ця дошка візуалізації має розмір 890 метрів квадратних. І це найбільший мурал на промисловому об'єкті в Україні. На досягнутому тут спинятись не збираються. Ми плануємо весною пройтись по нашим цехам. Ми плануємо навесні пройтися нашими цехами. В нас достатньо площ, на яких можна працювати муралістам.